зробили оточення затишнішим. У Кривому Розі волонтери у рамках марафону «День добрих справ», який проходив з 7 по 14 квітня, завітали до простору сонячних діток з метою відновлення майданчику для них. До добрих справ доєднався і підлітковий клуб «Біджувіш». Ми підлітковий клуб «Біджувіш» на базі фонду Хесаткана, і сьогодні ми з волонтер-ком'юніті об'єдналися на тиждень добрих справ. Сьогодні триває п'ятий день нашого благотижня. За цей тиждень ми вже зробили багато добрих справ. Наразі у нас у команді 11 чоловік, які роблять добрі справи. Спільними зусиллями волонтери з благодійного фонду Хесаткана та молода команда з підліткового клубу «Біджувіш» відновили майданчик на вулиці, додали квітучих барв, висадили квіти та повісили годівнички для птахів. За цей тиждень волонтери зробили не одну добру справу. Зокрема, збирали макулатуру, готували усе для виготовлення окопних свічок та допомагали людям похилого віку. У неділю міжнародний день добрих справ, але для нашої спільноти день то замало. Хоча ми щодня виконуємо певні якісь допомоги, кому хто потребує того оказано. І вирішили створити, не створити, а відкрити тиждень добрих справ. І сьогодні вже п'ятий день, п'ятниця. Саме з цього приводу ми обрали допомогу сонячним дітям. І сьогодні зустрілися на цій локації, щоб трошечки їх майданчик відновити, підфарбувати, підсадити квіточок, вичистити, ну, надати натхнення. Годівнички з собою взяли, вон там дівчина вже їх збирає. Тож тижневий марафон «День добрих справ» стає символом єднання громади навколо важливих цінностей, любові, доброти та взаємодопомоги. А кожна добра справа приносить надію та змінює світ до кращого. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.